щоб можна було сказати, що ми реставрували повністю комплексно музей. Повністю ми будемо відновлювати абсолютно всі приміщення. Тут не буде жодного приміщення, яке ми не будемо відновлювати. Якщо, ну, наприклад, туалети не ввійшли в основний, тобто кошторис, то ми дофінансовуємо його із обласного бюджету, дійсно, щоб, я ж кажу ще раз, всі абсолютно приміщення, всі абсолютно зали у нас були відновлені. Озвучена цифра 111 мільйонів, це на все чи це попередньо? Тобто, дивіться, це проєкт державної субвенції, виділено 105 мільйонів. Наразі пройшов перший транш. Далі будемо, знову ж таки, дивитись по ходу коригування. Знову ж таки, із обласного бюджету я, умовно кажучи, переконаний, що ці 11,2 мільйона – це не остання сума, яку ми будемо просити виділяти депутатів обласної ради нашої. Так? Тому що, знову ж таки, я, на жаль, є таке переконання, що все ж таки буде збільшений цей, відповідно, кошторис по ходу виконання робіт. Але на цей момент заплановано близько 126 мільйонів. Так, так, так. А скільки обійшлась проєктна документація? Чи вона також входить? Ну дивіться, проєктна ні, проєкт зазвичай він коштує біля 5% від суми всього, умовно кажучи, будівництва. Десь так.